У Чернігові відкрився 18-й щорічний ярмарок «Що може жінка». В обласному молодіжному центрі протягом 3 днів талановиті майстрині та підприємниці міста та області презентують продукти власного виробництва – хендмейд, сувеніри, картини, рушники, солодощі, прикраси та багато іншого. Цей захід, який допомагає жінкам, майстриням, керівникам підприємств, установ, письменницям, художницям, науковцям показати свої досягнення за рік минулий. Один із самих таких знакових заходів для підтримки жіночого підприємництва і майстринь, і різних талантів наших жінок. Наша ярмарка сьогодні об'єднала більше 100 учасниць. Це 35 майстринь, 12 громадських організацій і жінок-підприємців, керівників жіночих підприємств. Юлія Непоп участь у виставці бере вперше. Приїхала до Чернігова з Городні. Дівчина вже понад 3 роки створює мило та композиції з нього. Я знайшла страницю дівчини в інстаграмі. Вона дуже красива, вона сама з Києва, шикарні роботи робить. От вона мене вдохновила. Я почала купувати багато різних форм, одушок, основ. І от за 3 роки майстерство доросло з Городні приїхати к вам в город. На виготовлення ось такого букету з троянд дівчина витрачає чимало часу. Около 5 вечеров и часа 4 на собрание букета. Есть специальные формы, в которые заливается мыло. Вот. А потом просто есть специальные инструменты, которым зачищается это мыло. Ну, там какие-то неровности убирается этим инструментом. А от вчителька початкових класів Тамара Терещенко створює екоприкраси та вишиває на одязі. Майстриня займається улюбленою справою вже близько 5 років. На створенні робіт її надихає старовинна українська тематика, наші жінки і їх побут. Пригадує, з чого почалося її захоплення. Я побувала в Почаївській лаврі, вийшла звідти і щось так накатила, так, да, нахлинула. І я почала вишивати. Спочатку я вишивала сукні, а потім побачила, що чогось не вистачає. Почала робити ось такі прикраси, еко. Завітала на свято жіночої творчості і секретар Чернігівської міської ради Наталія Хольченкова. Від імені міського голови та депутатського корпусу вона привітала усіх присутніх жінок зі святом весни та проведенням такого чудового заходу, який відкриває потенціал кожної жінки. Мабуть, нема такої галузі чи сфери, де жінка не проявила б себе найкраще. А все чому? Тому що коли ми займаємося улюбленою справою, ми вкладаємо своє серце та душу, і це дає 100% результат. Одна жінка – це вже велика потужна сила. А коли є об'єднання жінок, це, мабуть, найсильніший, найпотужніший ураган в світі, який здолає будь-які перешкоди. Головне для нас що? Родина. Тож я хочу побажати всім нам сімейного затишку, любові, тепла. Нехай всі мрії збуваються. Триватиме святковий захід до 7 березня. Окрім презентації жіночого бізнесу, тут працюватимуть тренінги, автограф-сесія від письменниць та творчі майстер-класи. Чернігівці та гості міста можуть придбати ексклюзивні роботи майстринь. Крім того, відбудеться конкурс дитячого малюнку, фото на тему «Жінка весна» та конкурс «Чернігівський туристичний сувенір». Більш детально про захід дивіться незабаром у спеціальному репортажі на нашому телеканалі.